земельна ділянка була знайдена саме біля населеного пункту Хижа. Я видав розпорядження про розробку детального плану, де буде передбачено цей сміттєпереробний полігон. На нинішній день так у планах, так що Хижанською сільською радою буде створено комунальне підприємство, і ці землі будуть передані, а це десь до 15 гектарів, будуть передані саме Хижанському комунальному підприємству, які вже там будуть оголошувати там тендер чи конкурс, з ким вони хочуть працювати, чи з нашим нинішнім оператором, але чи будемо залучати якогось іншого інвестора, це вже час покаже. Мають ще відбутися громадські слухання, чи вплинуть вони якось на розміщення полігону? Громадськість може надати свої корективи у цей план, які повинні бути враховані при розробці цього плану. Громадські слухання стосуються не дозволу чи не дозволу на розміщення полігону, а саме такі якісь питання там більш конкретні, що там чи сміттєпереробний полігон, чи завод, ну от у такому плані.